Прогноз погоди на 19 лютого. На Буковині мінлива хмарність без опадів. Вночі та в першій половині дня туман, слабка ожеледь. На дорогах ожеледиться. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду з переходом в день в південно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі від 4 морозу до 1 градуса тепла, в день 8-13 тепла. У Чернівцях мінлива хмарність без опадів. Вночі та в першій половині дня туман, слабка ожеледь. На дорогах ожеледиться. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду з переходом в день в південно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 0-2 морозу, в день 9-11 градусів тепла. Прогноз погоди наданий Чернівецьким гідрометеоцентром.